У міській раді п'ятірка нових депутатів. Троє свободівців – Андрій Дацьків, Роман Вусач, Орест Олійник, представник фронту змін Олександр Алєксєєв та ударівець Юрій Мартинюк. Усі вони склали присягу депутата міської ради. Присягаю дотримуватися Конституції України та законів України. Присягаю обов'язки депутата та виконувати чесно, сумлінно, в інтересах громади та міста. П'ятеро депутатів прийшли на зміну тим обранцям, які стали народними депутатами України і поїхали до Києва. Це Михайло Хміль, Ярослав Гінка, Юрій Михальчишин, Руслан Кошулинський і Олег Махніцький.